Росіяни зруйнували в Україні тисячі будинків, серед них і ті, за які люди ще не виплатили кредит банкам. Що потрібно знати позичальникам, які опинилися в скрутній ситуації, коли немає житла і висить фінансовий тягар – іпотека, дізнавалася наша Христина Кушнірюк. Навіть якщо житло зруйнувала рашистська ракета, обов'язок виплачувати за нього кредит залишається. Єдине пом'якшення для позичальників – банки під час воєнного стану не мають права нараховувати пеню у разі несвоєчасного погашення боргу. На час воєнного стану усі кредити, незалежно там це іпотечні чи ні, не мають права банки нараховувати пеню та штрафні санкції. Тобто, зокрема, не можуть нараховуватися саме штрафні санкції. Відсотки за банківськими кредитами і далі нараховуються. Якщо людина не буде сплачувати, просто за нею буде залишатися її борг, а також будуть залишатися ті відсотки, які вона була зобов'язана по цьому кредиту заплатити. Страхові компанії не компенсують руйнування або пошкодження квартири чи будинку від обстрілів, бо війна і стихійні лиха – це стандартні винятки у договорах страхування майна, у тому числі й іпотечного. Якщо сталося там попадання якихось знаряддя зброї, то це буде виключенням страхового випадку. Якщо є військові дії, але війна тут не до чого, да? Якась там труба лопнула, да, чи якесь там інше пожежа сталося, то є підстави для виплати. Тут треба відрізняти, з якої причини був зруйнований будинок. За словами адвокатки Оксани Копійчук, фінансові проблеми, пов'язані з руйнуванням житла під час війни, повністю лягають на плечі позичальника. І сподіватися йому доводиться лише на державу. Наразі в Україні діє програма компенсації на відновлення житла. Для отримання коштів треба подати заяву через Дію або ЦНАП і чекати допомоги. І поки позичальник її не отримав, може поставити виплати по кредиту на паузу. Фіксувати руйнування, якщо є така можливість, обов'язково, і робити це якомога швидше, звертатися до органів влади, також це можна робити через Дію. І за наявності цих усіх фіксувань в подальшому можна звертатися за компенсацією, коли вже буде випрацьований цей механізм. На сьогодні у Верховній Раді зареєстровані кілька проєктів для допомоги людям, які мають іпотечні кредити. Зокрема, йдеться про замороження виплат до часу отримання компенсації від держави за зруйноване майно, а також про прощення кредиту. Проте поки невідомо, коли ці законопроєкти будуть розглядатися і чи взагалі дійдуть до парламентської зали. Христина Кушнірюк, Владислав Закрасняний, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».